І оця п'ятка в пол і до себе. Тоді рука, руку зажимаєш, не голову жмеш, а мою руку жмеш. І п'ятка в пол. От тепер у мене тяжело, тут я не можу зняти його ногу. Но тільки він відірвав її від пола, я зараз уміжу за так. Тобто я тут. Посіму п'ятка в пол по-любому. Рычаг через мову. Саме примітивно і найменш ефективно. Чого? Того, що він зараз може збивати мою цю ногу, збиває ногу і виходить з рычага. Збігає. Більш ефективно, коли я блокірую його рычаг, його руку колінами. От блокірую і рычаг роблю. От це важливий момент. Це ефективно. Є така сама робота, якщо не встиг взяти голову, обов'язково зафіксувати руку, тоді на швидкість. Тоді хто швидший, да, того що от я тягну, або він швидший, він почне вибігання. Збиваєш трошки ноги і вибігай. Да. От він вибіг сюди, або може, значить вибігай ногами в ту сторону, через, да, да, да. От він вибіг сюди. Тобто він може почати вибігання тут уже на швидкість. Є варіант. Такого виконання. Угу. От сюди. Тут уже він не може виконати вибігання, бо я заблокував йому голову. От виконання. Все. Він не робить. Тільки він починає кудись бігти, я зразу йому, бачите, блокирую голову. Є варіант виконання зворотній. Тобто сюди. Він може побігти в інший бік, але я тоді поміняю робочу позицію. Ну так. Варіантів дуже багато. Ми беремо класичний перехід на класичний речах, коли віджимається голова корпус.
голова, корпус, речаг робиться через стегно, і речаг блокується коліном. Зведені коліна, віджата голова і речаг через стегно. Це ми беремо класичний варіант. А походних варіантів їх є декілька. Ну, це треба або окремий семінар тоді по речагу через стегно, або тренера вже як варіанти допрацюють його на тренуваннях. Я пропоную не зациклюватися зараз на варіантах речага. Допрацюєте, а ми будемо розглядати далі ситуації. Закріпимо, давайте зараз переход на речаг ліктя з позиції зверху. Ще разів по 7-8 зробіть кожен переход на речаг з позиції зверху. Зверніть увагу на позицію ноги і на контроль руки на заход. І продовжимо далі нашу роботу. Чуть-чуть відпустили. Другий варіант відпущено. От, ні, зніміть, але не в пол. І тепер в пол. У мене вже починається проблема. Мені треба працювати з цією ногою. І виходить от уже до вуха. Тобто голова – це принципова річ. Лучше її навіть двома ногами контролювати, ніж зовсім не до чого ми йдемо слідуючим нашим блокам, а ви ну, потім розіб'ємо на складові частини, на підготовчі, почнемо від підготовчих вправ до закінчення блока. Тобто на позицію зверху, після будь-якого кидка звалювання можна попасти, але коли я після якогось кидка залишаюсь стояти, а він лежить, навіть при захваті, він так просто мене не пусте, щоб я сюди сів, да? Він буде відштовхуватися. Тобто просто я лізу, він мішає мені ногами, там вставляю ногу, я проходжу знову набіг, і від ноги він мене не пускає. Тобто просто так я на нього не сяду. Є перехідна зона для того, або перехідний прийом для того, щоб зайти на атаку больову або зайняти позицію зверху.
Після кидка мені головне заблокувати його робочі кінцівки. Це руки і ноги. Ближню ногу я можу блокувати ногою. Ближню руку можу рукою. Але якщо я буду брати захват, він його легко зриває. Тобто тільки захват він зриває. Тут, якщо відпущу, він дасть мені ногою вдарити. Ну, по голові не треба сюди, по голові не можна бити, бо позиція партера. Тому удар в корпус, удар в ногу і так далі. Блокуємо початок атаки. Тобто треба заблокувати плече. Пробуєш вже зупиняти. Тут вже рука підблокована. І блокуємо ближня нога, тут заблокована. Дальнє бідро. Але я в неприличній позі, так, виходить? І щоб мені збільшити вплив на нього, його віджимаю коліном. Тому зараз пропрацюємо цю позицію. Плече, бідро в районі пояса, тобто не виключаємо саму ногу, бо нога сильніша за руку, і він будь-яким рухом буде зривати. Але щоб він не повертався до мене, повертаюся. От повертається для атаки, для виходу, я блокую бідро. Бідро, підвздошна кость, так називаємо, і плече. Але і це ще не гарантія, він може зараз брати захват за руку. Ні, ну просто збивка, захват, да, на речах, здавлюєш. Ну крутиш, да, сюди, от він мене завів кудись на якусь свою атаку. Тобто він може протидіяти. Щоб не було протидії, ближнє плече, дальнє стегно і коліно в живот. От попробуємо таку фазу. Оп, і пробуєш зараз або повернутися на мене, або від мене. Не вийшло. Перейшли на другий бік. Пробуєш повернутися. Ні. На другий бік. І так, разів два і помінялось. Разів два і помінялось. Робота ефективна. Ми можемо тільки бачимо, що ефективність його піднімається. Ми можемо додати тиску коліном. От він зразу відпускає. А що це нам дає? Це нам дає можливість забрати конечність. Одну конечність. Забрати дальню конечність. Тобто тільки ми придавили, руки підняв, конечність забрали. На це звертаємо увагу. Поки що нічого не дергаємо, ближнє плече, дальнє бідро, коліно в корпус. Почали. Віджати його коліно. Оп, пішла нога, рука, рука, нога, нога. Оп, якщо я почну переход втрачати, отак ставати, зразу йде атака. Все, немає. Того з бідра на ногу, але бідро отработало, да. Тільки тут відпустив, перейшов сюди. Перейшов, віджав, убрав ногу. І постійний контроль. Оп! І тут зразу. Надовго не оставляє. Да. Надовго не оставляє. Без контролю. Стоп, стоп, от тут далі. Коліно, коліно. Так,
Стас, можна? Руки зараз не треба, ну, старайтесь не забирати на болевий, зараз попрацюйте цей віджим ногою. Тобто він взяв моє плече, взяв бідро, взяв коліно. Тепер пробує переход, контролює мою руку, яка може атакувати. Ні-ні, плече. Так, я тебе тут зіб'ю. Сюди. Плече і моментально нога переходить. Сюди і переход на контроль бідра. От зверніть увагу на ці речі. Дуже важливо, коли я почну виходити з цієї атаки, от і він мене доганяє. Оп, догнав і пішов далі. Тобто тільки у мене плечо піднялось, він його погасив. Ні-ні, так не можна. Ти ж дивись, він там. Не ту сторону. Тільки піднялось, погасив плече, да. Гаси його, давай. Здавив. Тільки бідро, давиш. Опять, я виходжу. Пішов плече. Плече, давай. Пішов. От. Цей контроль попрацюйте, тільки свободне плече піднімається для виходу, його зразу погасити треба. Іначе забере. Тобто, якщо він прозіває цей момент, нічого не роби зараз. Ні, я зразу виконаю скручування або на узел, там, або на речах плеча, або на узел. Хоча ситуація виграшна в нього. Я віддаю руку, він може піти на речах. Ну, поки що не усложняйте, тільки контроль зараз. Хорошо? Все, повиконуйте переход контролю. Дивіться, принциповий момент. Коли він виконав віджим, він сконцентрований на цій руці. Тут заблоковане плече, да? Я не можу атакувати. Але цим часто користаються ті, хто на моєму місці. У мене рука тут свободно працює. Я можу забирати його ногу і виконувати його перевертання з переходами на боляві прийоми. Тому зараз при виконанні цих віджимів, подивіться, щоб була правильна позиція ноги. Якщо я беру ногу, значить неправильно. Держиш, щоб я плече туди не крутив, відштовхуєш і вбираєш туди аж по діагоналі ногу, щоб я не взяв ногу. Тільки я сюди не вийшло, віддав руку, він може, ну, перескочить, опять я пішов, не важливо, забирай ногу, пішов. Я віддав руку, він забирає руку, переходить на речах, пішов. На речах. Зайшов на речах. На речах, опять же кажу, зараз не треба ходити, не ускладнюємо. Виконуємо тільки перевірку ноги. Не взяв, пішла атака, переходиш. Опять нога, переходиш. Давай, пішов. Режим ясен? Пожалуйста, поубирайте.